Так що, йдеш, ні? Ага, тут ще якісь сувеніри. Знак семь камней. И там, бачиш, люди живут. На поле? Там. Будиночок стоїть. Білі. Здорово. Підемо. Мішаєш ні. Іди так. Що це? Бійниці. Бач. Слухай, такий гарний кадр. Просто фантастично. Якби ти зняла. Пішли далі. Ну, там так от відстрілюватися було. Клас! Ти все мапа відстрілювати. Удобно. Заходите сюди, тут дуже красиво. Спасибо, зайдем. Интересно, что наверх вроде как бы и не так, да? Ну, наверное, перекрыли, наверное, было. Какой-то второй этаж есть.